Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сєма». На оригінальній упаковці від компанії «Сєма» має бути зазначений логотип компанії, назва даного гібриду та фотозображення. З іншої сторони упаковки зазначена назва, в нашому випадку це кабачок «Гамбіт», кількість насіння в упаковці. Також має бути зазначено, що дане насіння є прецизійним. Номер партії, оброблене дане насіння тірамом, країна походження, дата пакування та застереження щодо використання даного насіння. Знизу упаковки зазначена інформація на іноземній мові щодо постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.